На балу на честь 200-річчя Віла Отрада всі гостей чекала зустріч з історичними особистостями і безліч приємних сюрпризів. Я думаю, що це праздник, який касається всіх одеситів. Це не просто день народження какого-то ресторана, да? Это день рождения места, части Одессы. И оно очень знаковое для Одессы, оно очень знаковое для города. Это дань уважения и дань любви, нашей любви к этому месту и этому городу. У 1815 році візантійський купець Ніколас Холеджоглу зустрів свою любов княжну Вяземську. Зізнався їй у коханні, і вона відповіла йому взаємністю. Вони прожили разом більше 30 щасливих років. Територія їх володіння тягнулася до театру Москомедії і далі. На вілі був світський салон, тут бували Пушкін і Ланжерон, багато інших історичних осіб. Час ішов, згодом спадкоємець розділив величезну територію на 64 ділянки і продав. У дитинстві маленький Петро Тітієвський, стоячи на великому жовтому камені, проводжав батька, який працював на танкері у рейс. У 90-ті роки він викупив у держави територію біля жовтого каменя і відновив роботу Вілли Отрада. Організатори балу на честь 200-річчя Вілла Отрада поставили за мету відродити життя Одеси, зробити її меккою для закоханих, а восени провести поетичний вечір. Знаєте, для мене, як для одеситки, любое, мабуть, пам'ятне событие, да, нашого міста. Це огромна радість, огромна событие, а тем более событие, к которому я лично имею непосредственно участие, это такая сумасшедшая просто гордость. Они смогут окунуться в эпоху 19 века, в то время, когда все начиналось для этого места, когда была построена вилла, когда зарождався наш город. У нашому місті дуже багато красивих жінок. На балу організатори заходу продемонстрували історію кохання молодих. Заручені – це неперевершене видовище, з'єднання двох сімей. Радісний і хвилюючий момент першого визнання в любові. Подивившись архівні матеріали, організатори заходу підготували справжнє театралізоване свято. Ми старалися, щоб гості окунулись в атмосферу того времени, так як і отель Екатерина, і вілла Отрада мають отношення к тем историческим событиям, которые были. Протягом усього вечора панувала атмосфера стародавніх часів чарівної романтики. Гості заходу відзначили, що таке чудове свято запам'ятається їм надовго. Сьогодні був замечательный вечір, ми його прекрасно провели, були в красивих костюмах історичних, актери, знаменитые актери в городе Одессе. Вот, і я рада, що проводяться такі мероприятия у нас в городе. Я считаю, это выводит нас на достойный уровень. Самые хорошие впечатления, благодарность хозяину этого заведения за то, что он устроил нам такой прекрасный, светлый праздник. Мы очень рады, мы истосковались по этому, по нашему любимому городу, его знаковым местам. Какое счастье, что я живу в этом городе. Я очень люблю Одессу. И какое счастье, что в Одессе есть такие люди, как вот хозяин этой виллы Отрады. Мне кажется, это праздник Одессы. И мы должны ее любить, и мы должны возрождать вот тот дух Одессы с улыбкой, с радостью, с доброжелательностью друг к другу. Спасибо устроителям этого праздника. А как по мне, мы вообще попали в сказку. Очень красивое место, очень праздничная, торжественная атмосфера. И хотелось бы, чтобы это место оставалось таким и даже процветало. Одесса давно не видела таких вечеров, где собралась интеллигенция, актеры и знаменитые люди Одессы, которые, в принципе, на сегодняшний день ее представляют и позиционируют ее как Южную Пальмиру. Я всех вас, всех друзей, всех гостей Одессы приглашаю в Виллу Отраду. Очень приятная обстановка, живая музыка, берег Черного моря. Завершився вечір казковим фейерверком, який осяяв нічне небо далеко за межами Вілла Отрада і подарував гостям вечора безліч яскравих вражень. Мар'яна Славова, Олександр Кремльов.